Біля кордонів України на відстані 200 кілометрів знаходиться 122 тисячі російських військових. Далі від кордону ще більше вояків. Це дані секретаря РНБО Данілова. Натомість Кремль їх уперто не помічає, зате успішно розганяє всередині Росії істерію навколо надуманих провокацій НАТО і України з хімічною зброєю. Путін напередодні сказав, що американці навмисне нарощують військову присутність на кордонах Федерації і росіянам нема куди відступати. Сьогодні глава МЗС Росії Лавров однозначно нагадав Києву, що Росія може і військово відповісти на будь-які провокації. Все це схоже на нагнітання ситуації для прикриття підступних планів Кремля. Усе довкола ймовірної агресії та реакції Заходу. Далі у фактах. Росія біля наших кордонів зібрала 122 тисячі військових. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Це угруповання перебуває на відстані 200 кілометрів від України. Трохи далі ще понад 140 тисяч. Тож, за словами Данілова, зброю потрібно тримати змащеною. Водночас в РНБО запевняють, влада ретельно відстежує ситуацію і Росія не може напасти миттєво день в день. Весь світ звернув увагу, що з 14-го року у нас триває війна. Ми тримаємо фронт демократичної, скажімо так, от країни. Ми маємо розраховувати перш за все на себе. От що ми і робимо. До того ж, як стверджує видання «Медуза», в Росії останні 3 місяці надзвичайно активно вербують найманців для війни на Донбасі. Причому роблять це різні приватні військові компанії, хоча обіцяють службу у Збройних силах Федерації. Та попри все, російські керманичі виставляють себе ледь не миротворцями і жертвами американської політики. Водночас з Кремля йдуть прямі погрози військового вторгнення. Саме так треба розуміти бюрократичну фразу про військово-технічну відповідь Заходу. Вчора Путін сказав дуже чітко на колегії Міністерства оборони, у нас є всі необхідні можливості, щоб забезпечити должний, в тому числі воєнно-технічний, відповідь на будь-які провокації. Крім брязкання зброєю, Кремль атакує фейками. На вчорашню заяву російського міністра оборони Сергія Шойгу про те, що нібито 120 американських військових найманців привезли на схід України хімічну зброю та готують провокацію, українське МЗС відповіло – це масована дезінформація. А Міністерство оборони нагадало, що 3 роки тому Москва також поширювала неправду про хімічну зброю на Донбасі, про сині діжки з нібито отруєною речовиною у Красногорівці. Цей факт не підтвердився. В Україні немає жодних приватних військових компаній, у тому числі іноземних, окрім тих, що на тимчасово окупованих територіях України використовує Російська Федерація. Так само не відповідає дійсності інше твердження про нібито доставку резервів невстановленого хімічного компоненту. Міноборони США та Державний департамент теж вважають безглуздими такі закиди. А Кремль продовжує наступ і на дипломатичному фронті. МЗС Росії не втомлюється закликати Захід розділити Європу на зони впливу і ультимативно вимагає, аби Україну не приймали у НАТО. Натомість у Вашингтоні вкотре закликають Москву знизити напруженість та відвести війська від українського кордону. Спочатку ми маємо побачити дипломатичний прогрес і кроки назад з боку Росії. Кремль має відвести свої війська. За таких обставин набагато доречніше вести розмову, ніж в умовах ескалації. А ще США попередили, можуть обмежити поставку смартфонів, основних компонентів літаків та автомобілів у Росію, якщо Путін нападе на Україну, повідомила агенція Reuters із посиланням на представника адміністрації президента США. Водночас сили швидкого реагування НАТО у Європі вже у підвищенні бойовій готовності. Про це повідомляє німецьке видання Die Welt. 6,5 тисяч бійців готові розгорнутися за 5 днів. Очолює групу Туреччина. Андрій Гетьман, Анна Боль, Факти АСІТВ.